9 у Києві, 10 у Криму, 11 грудня. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», в студії Софія Бляєва. Доброго ранку. Підрив польського автобуса невідомими на Львівщині. Провокація, повідомив очільник МЗС України. Павло Клімкін вважає, це хтось влаштував навмисно, аби розсварити Україну із Польщею напередодні візиту польського президента Анджея Дуди до України. Хтось настирливо намагається розсварити нас з Польщею та зірвати візит президента Анджея Дуди. Зробимо все, щоб розслідувати цей інцидент. А провокаторам скажу – не вийде. Інцидент стався в ніч проти 10 грудня. Близько опівночі на паркінгу біля готелю вибуховим пристроєм було пошкоджено зовнішню обшивку і бічне скло польського автобуса. Постраждалих внаслідок події немає. За даними консульства Польщі у Львові, в автобусі їхали 23 польських туриста, зокрема і місцеві чиновники. Лідера партії «Рух нових сил» Міхеїла Саакашвілі вивезли до Печерського райсуду Києва, повідомляє речник політика. Там йому мають сьогодні обрати запобіжний захід. Зранку прибічники Саакашвілі перекрили прилеглу до ізолятора СБУ вулицю, аби не дати вивезти його до суду, проте намарно. Тим часом голодування, що Саакашвілі оголосив після свого затримання, триває. Про це повідомляють адвокати лідера «Руху нових сил». Міхеїла Саакашвілі затримали у Києві у п'ятницю ввечері. Екс-президента Грузії одразу відвезли до СБУ. Туди і підтягнулися прихильники політика. Учасники так званого маршу за імпічмент намагалися заблокувати прилеглу до ізолятора СБУ вулицю. Будівлю оточили силовики. Наступного дня Міхеїл Саакашвілі на знак протесту проти свого затримання оголосив безстрокове голодування. Сьогодні нам все ж таки вдалося передати йому особисті речі, ліки, книжки, зошити для роботи. Достатньо нормально поводились персонал ізолятора, приймали, все ми оформили згідно процедури, він почувається менш нормально себе. На сьогоднішній день він також продовжує голодувати. Чітка позиція в нього і протест в зв'язку з цим його затриманням. А в неділю соратники Саакашвілі провели у Києві черговий марш за імпічмент. Ходою центром столиці пройшли кілька тисяч людей. Ковдра для генпрокурора. Автопробіг з такою назвою провели у суботу автомайданівці та Центр протидії корупції. Зо 200 автівок приїхали під будинок Генерального прокурора до селища Стоянка, що під Києвом. Розгорнули плакати, а також прапор у вигляді клітчастої ковдри. Такої самої, якою укривали Феофанії, відстороненого від посади голови Державної фіскальної служби України Романа Насірова, коли того прийшли заарештовувати співробітники НАБУ. Генпрокурор до людей таки не вийшов, але підтримати його приїхав нардеп Олег Барна. Акцію він назвав тиском на сім'ю Юрія Луценка. Розпочалася штовханина. Один із мітингувальників застосував сльозогінний газ. Цього разу ми заберемо права на управління державою у тих, хто зловживає цими правами. Це одне з двох. Або це проплачено, або вони собі роблять піар, або, відповідно, хочуть прикрити свій злочин. І до новин з фронту. У зоні АТО за минулу добу дістали поранень 5 наших військових. Усі шпиталізовані. 4 українських бійців відбулися легкими пораненнями. Ще один отримав бойову травму. Нині їхньому життю ніщо не загрожує. На Луганському напрямку з мінометів проросійські бойовики гатили по українських позиціях у районі Трьохізбенки, Кримського, Новотошківського, Травневого і Зайцевого. Зо 3 десятки мін 82-го калібру найманці випустили поблизу шахти Бутівка.
Схованку з російськими боєприпасами знайшли на Донеччині. Про це повідомили прикордонники. В схороні знайшли близько 30 осколкових та кумулятивних снарядів до гранатомета, а також 2 реактивні протитанкові гранати РПГ-26. Знайдена зброя та боєприпаси могли призначатися для диверсійних дій, припускають у прикордонній службі. З огляду на маркування боєприпаси виготовлені у Росії. Нині правоохоронці розшукують власників схованки. У ці хвилини у так званому феодосійському суді Криму має розпочатися засідання у справі Сулеймана Кадирова. Кримсько-татарського громадського діяча звинувачують у закликах до повалення територіальної цілісності Російської Федерації у ЗМІ та інтернеті. Сулейман Кадиров – відомий в Криму активіст Кримсько-татарського національного руху. Після анексії Кадиров почав координувати правозахисну діяльність в своєму регіоні, надавав юридичну допомогу і консультував співвітчизників з усіх проблемних питань. Приводом для кримінальної справи проти громадського активіста став його коментар у соцмережі. Там він написав, що Крим – це Україна. В 2 экспертиз, психолога и лингвистической экспертизы, заключения экспертов говорят, что в моих словах нет призывов, а есть только одобрение. Ну, даже не посмотря даже на своих экспертов заключения, оказывается, за одобрение в России тоже можно повлечь уголовное преследование. Підтримати родини кримських політв'язнів намагатимуться у столиці. Сьогодні ввечері у Києві покажуть стрічку «Мустафа». Усі зібрані від продажу квитків кошти підуть на підтримку родин бранців Кремля. Стрічку обрали не випадково. «Мустафа» – це біографічне кіно про боротьбу за волю свого народу лідера кримських татар Мустафи Джемілєва. Усе своє життя він боровся за права свого народу, за право повернутися на батьківщину. Показ ініціює організація «Кримсос» спільно із Домом вільної Росії. Під час показу усі охочі зможуть написати листи політв'язням. Але ми дуже хочемо, щоб це болюче питання також цікавило більше коло людей. Тому 11 грудня о 19 годині ми чекаємо на тебе на благодійному просмотрі фільму «Мустафа», який розповідає про долю найвідомішого радянського дисидента Мустафи Джемілєва. Приходьте, оскільки усі зібрані кошти підуть на підтримку родин політов'язнених, які дуже потребують вашої уваги. Ні гастролям на крові. Акція під таким гаслом відбулася у Києві. Із десяток молодих людей зібрались біля палацу спорту. У той момент там відбувалася церемонія нагородження музичного телеканалу M1 Music Awards. Учасники протесту роздавали відвідувачам церемонії нагородження інформаційні листівки. У них розповідали, що ті, хто отримують українську премію, бувають із концертами в Росії. Серед них Макс Барських, групи «Мозги», «Время і стекло», а також співак Алєксєєв. Постійно гастролюють Росією і отримують премії з рук російських шоуменів та політиків. Під час війни це неприпустимо. Вони гастролюють і видають цитати на кшталт «це все політичні ігри» і звертаються до російських дітлахів з фразами «ви прекрасне, ви будущее нашої країни». Ми вийшли з інформаційною метою, будемо роз'яснювати гостям цього заходу, хто є хто. Показ фільму про Україну намагалися зірвати у Москві. Стрічку «Політ кулі» про реальний хід війни на Донбасі російському глядачеві мали показати в рамках фестивалю «Арт Док Фест». Утім, за кілька хвилин після початку до залу увірвалися невідомі, загородили екран, розпилили невідому речовину із їдким запахом та почали кричати, що не дозволять показувати антиросійські фільми. Глядачам погрожували, утім правоохоронці прибули доволі швидко і під загальні оплески вивели порушників спокою із зали. Быстро прекращайте! Не будет фильма против русских! Не будет этого фильма!
Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» об 11:00. Будьте з АТR.